Люку, вгадай оце. Що вгадати? Безглузда пісенька. «Дощ на твоєму весіллі». Це іронія, бо вони обрали саме той день, аби одружитися. У якій казковій країні живе Аленіс Морісет? У Канаді. Хлопці, ми тепер старшокласники. Нам треба знайти свою компанію. Пожежу в моїй дупі. Можемо розпочати з теми, у якій тямимо. З відеоклубу. Закладайся одна наша кіношка, і дівчат буде хоч греблю гати. А я обіцяю тобі, за тими дверима не буде жодної дівки. Ти не у фокусі. Знаю. І намагаюся це виправити. Олегше Ромео. Вона донька директора містера Мерсера. Бажаю гарного дня. Будь обережним. У цьому віці ми наче говоримо на різних мовах. Бомба? У пакетику з-під чіпсів? Отакої. Він хоче запросити Кейт на побачення. Можливо, у мене з неї щось вийде. Як ти збираєшся це провернути? Кейт Меснер, будеш моєю дівчиною? Перевиховую Люка на свій смак. Не думав, що ви мати одиначка, а я батько одинак. Ого. Припини витріщатись. Вибач. А, так. Б'юся об заклад, ти був зразковою дитиною. Бажаєш це надолужити? Кен, я бачу твою машину. У нас було декілька побачень. Я тебе чую! Звичайні шкільні лямури тривають приблизно місяць. Я люблю тебе. Не мене, а вигаданий тобою образ. Усе скінчено. Крапка. Гаразд. Уперше за 10 років я щасливий і готовий боротися за своє щастя. Гадаю, ти ідеальна. З хвилини на хвилину. Пару секунд. Ще трохи. Зачекайте. Чекайте. Чекайте. О, ось і воно. Божечки, я люблю цей інтернет. Переклади озвучення dzyuski.com.